Хоча весна і була затяжною, а відтак затримала початок робіт у полі, селяни все ж обсіялись вчасно і навіть із випередженням минулорічних темпів. Найбільшим своїм здобутком аграрні чиновники називають відновлення сівби цукрового буряка. Наразі під культурою перебуває 5 тисяч гектарів ниви. Дуже хороший заділ зроблено на одержання цукру. Залежатиме від догляду тепер за посівами, від погоди, від того, як мобілізуються цукрові заводи по прийманню цього буряка. Ми от зараз з керівниками фермерських районних асоціацій ведемо цю розмову, що все ж таки треба заключити договори на прийом цього, де не заключено, щоб можна було, ну, спокійним бути. Натомість інші овочівники поки спокою не мають, адже не мають прямого виходу на ринки збуту, і тому головним клопотом для них зараз є знайти шляхи реалізації своєї продукції. Якраз овочеві продукції у нас сьогодні із всього виробництва, яке є в області, 95% виробляють якраз фермерські господарства. І стоїть питання, як її збути і куди збути. Адже прямого виходу ні в торгівельні мережі, ні в державні закупівлі фермер нині не має, тому мусить продавати городину посередникам собі у збиток. В районах проводяться тендери без участі фермерських господарств. І по цій причині продукція, яка виробляється фермерами, збувається не ними, не напряму, а через посередників. Тому сьогодні ми поставили це питання перед керівництвом області. Та чи знайдеться у влади політична воля та дієві важелі впливу на такі посередницькі схеми, покаже час.